Лайв-студія продовжує свою роботу. Для вас працює Світлана Пензова. Мої вітання. Цієї години говоримо про черговий обвал на Одеському узбережжі. Як можна запобігти сувам? А зараз до іншої теми. Представник президента України у Верховній Раді Руслан Стефанчук заявив, що в офісі глави держави розглядають можливість проведення дострокових місцевих виборів. Цитую, буде це здійснено наступної осені або ще й до цього. Ми розглядаємо наразі різні варіанти, як найбільш ефективно перезавантажити всю систему, яка стосується відносин влада та людина. Кінець цитати. Зараз з нами на прямому зв'язку політолог Кирило Молчанов. Вітаємо вас. Доброго дня, колеги. Отже, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте можливість проведення дострокових місцевих виборів, а також часу? Стефанчук зазначив про наступну осінь, а може ще й до цього, і вже почали говорити про саме цю осінь? Насправді, відповідь на це питання ми отримуємо 21 липня, коли з'явиться перший екзит-пол. Тому що, відповідно до того, скільки зможе набрати «Слуга народу», чи, скільки, скажімо, вони зможуть по мажоритарці провести своїх кандидатів, від цього і буде йти подальший сценарій. Тому що, якщо, скажімо так, буде достатньо слабкий результат, скажімо так, по мажоритарним округам, то це продемонструє, що команда Зеленського не змогла знайти на місцях нормальних, фахових та сильних кандидатів. Відповідно, тоді вони і не будуть проводити дочасні місцеві вибори, тому що вони банально не зможуть до них підготуватися та відібрати команду, котра би їх могла виграти ці вибори. Я про те, що казав Стефанчук, про можливість восени. А якщо буде високий результат, то, відповідно, багато зайде в парламент по округах від «Слуги народу», то вони тоді далі підуть на повне перезавантаження влади і будуть йти на проведення дочасних і місцевих виборів, напевно, на жовтень чи на листопад цього року. На вашу думку, чи встигнуть, якщо розглядати варіант проведення дочасних виборів місцевих цієї осені, чи встигнуть провести усі необхідні підготовчі процедури? Ну, насправді, за процедурами так і багато. Потрібно буде лише, скажімо, прийняти постанову Верховної Ради так, про дочасних виборів. Враховуючи, що зараз йдуть перемовини на кшталт майбутньої коаліції у Верховній Раді. І я так розумію, що попередній план сценарії у нас вимальовується, це «Слуга народу», «Голос» та «Батьківщина». Я так розумію, що вони будуть розділяти ось даний сценарій по проведенню дострокових і місцевих виборів, тому що однозначно це буде на руку грати у майбутньому безпосередньо врешті-решт нашим коаліціянтам. Якщо таки розглядати проведення дострокових виборів цієї осені, то виходить, що для українців це вже четверті повноцінні вибори за один рік. Чи не втомляться громадяни і чи прийдуть на такі вибори? Ну, в них що, ну, ж не буде якогось вибору у громадян. Якщо будуть призначені вибори, то буде відповідно йти робота на рівні ЦВК і буде повноцінний виборчий процес. І я думаю, від цього ми нікуди не дінемося. І тому подобається, чи це не подобається. У нас ситуація подібна була вже в 2014 році, так, коли був обраний новий президент, і він зараз розпустив Верховну Раду, провів дочасні вибори, так, і буквально через рік були місцеві вибори. Тому, в принципі, в тому, що будуть вибори, я нічого поганого не бачу. Краще, скажімо, їх проводити, щоб в умовах турбулентності, чим частіше у нас вибори, тим спокійніше в нас не буде. Тому що вибори – це вихід пару, це відсутність якихось масових протестів, якихось майданів і так далі. Там, в принципі, якщо, скажімо так, дійсно це призведе до покращення чи якості роботи місцевої влади, так, до поглибленої децентралізації і так далі, я думаю, від цього виграють всі. З іншого боку, якщо будуть за один рік проведені усі вибори всіх рівнів, то що ж буде наступні 5 років, якщо ви пов'язуєте це зі спокійністю у суспільстві, можливості виходу пару, вийшов пару цьому році, а далі? А я вам скажу, що насправді, скажімо, можливо, цього ще не розуміють у команді Зеленського, але ось їх бажання, по суті, взяти під контроль усю владу, у нас призведе до того, що вони будуть нести за це абсолютно всю відповідальність. Тобто, чим більше влада, тим більше відповідальності. Якщо їм потрібно розуміти, що вже не вийде, скажімо так, розповідати українцям, що там за тарифи там у нас відповідає уряд, там за
курс гривні відповідає Нацбанк. За все буде відповідати особисто Зеленський. Тому якраз я і думаю, щоб якимось чином уникнути цієї відповідальності, вони, навіть якщо вони наберуть більшість 21 липня, вони підуть на створення коаліції, так, для того, щоб можна було розділити ось цю відповідальність по всім складним питанням. І тому якраз і зараз, як базовий сценарій, я вам казав, розглядається варіація там «Слуга народу», «Голос Батьківщини» під відповідним прем'єрством Тимошенко, щоб вона за це все несла відповідальність і за ці досить складні теми. Тому вам за висловлені думки. З нами на прямому зв'язку був політолог Кирило Молчанов. Говорили про можливість проведення дострокових місцевих виборів. Наші кореспонденти запитали у містян на вулицях, чи готові вони йти на вибори і восени також. Давайте послухаємо думки одеситів. Мне кажется, любые выборы – это огромные деньги, затраты. Так что если мы будем проводить еще одни выборы, мы видим, сколько билбордов на это уходит, миллионы долларов. Поэтому, наверное, лучше пусть занимается чем-нибудь более-менее правильным, чем выборами. Много, да, выборов уже за последнее время на нас свалилось. Неплохая идея, поддерживаем такую идею. Если уже выбираем досрочно народных депутатов, тогда уже, наверное, надо уже менять власть на местах. Ой, надоели нам уже все эти выборы и перевыборы. Толку-то никакого. Изменений в лучшую сторону аж нигде. Старую власть уже надо менять на новое, что новые какие-то люди, новые лица. Какие-то будут новые решения, что будет меняться. Если менять, то менять все. В том числе и парламент, и местные органы, все полностью. А зачем досрочные? Зачем? Пусть идет все своим чередом. Наверное, хорошая идея, потому что чем быстрее сменится вся эта власть и начнет команда президента работать, наверное, что-то начнет меняться в стране. Отже, думки одеситів стосовно проведення дочасних місцевих виборів розділилися. Як буде, насправді покаже час. А зараз лайв-студія бере невеличку паузу. Далі ми повернемося до вас.